Тернополянка Оксана Купецька вишиває понад 20 років. Каже, цю майстерність перейняла від матері. Створює біжутерію, ялинкові прикраси у техніці мікровишивки. А нещодавно почала закодовувати у вишивці слова. Мені попалася книжка в інтернеті Володимира Підгірняка, дослідника вишивки і писанки української, яка називалася «Текстова вишивка» або «Бродівське письмо». Цей автор, він родом з міста Броди. І він досліджував вишивку своєї місцевості і Прикарпаття. От, і він дійшов висновку, що народна вишивка має певні закономірності. Можна її прочитати. Згодом, розповідає Оксана Купецька, натрапила на абетку. Кожна літера, в якій означає певний символ у вишивці. Тоді почала створювати вишиті слова. Їх у символи кодують також спеціальні програми, каже майстриня. Ми маємо два варіанти кожної літери. От, можуть бути закодовані цифри, також він досліджував, як вони кодуються на рушниках, на сорочках, дні тижня, місяці. Майстриня каже, таким чином у вишитих речах кодували ім'я власника, дату і місце народження. Вона показує, як закодувала слово «Україна». Каже, літери можна розташовувати у довільному порядку, а також дублювати їх. Головне правило – це, щоб зір починався з центру. Потім він має бути симетричний на чотири боки. От ми можемо прочитати. Літера «У» в нас жовта. Ось вона. Бачимо. Раз, два, три, чотири. Є в нас чотири «У». Потім чотири «К» видно. Далі «Р». А жовтенькі, ось, Ї дуже гарно сині читаються, Н гарно видно, і А у нас такі здвоєні. Із вишитим словом «Україна» вона створює браслети. Майстриня виготовляє патріотичні значки та інші обереги у жовто-блакитних кольорах, дарує їх друзям та продає на благодійних аукціонах, а кошти перераховує на армію. Тут нічого не закодовано, але тут є наші рідні українські символи. У мене є друг, він зараз за кордоном возить велику фуру і хоче, щоб здалеку було видно, що він з України, і він попросив от головні символи українські вишити. Для знайомих молодят вона вишила браслети-обереги. Ми маємо тут закодовано любов, злагода, мир, щастя, турбота і інші такі чудові слова. А цей виріб ще не завершений. Це для моєї подруги, яка, на жаль, через пожежу втратила дім. Тому, окрім гарних побажань, мир, добро, любов, щастя, тут ще є слово «дім». На одному з її браслетів закодована фраза «Жити сьогодні». Лілія Лобур, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.